Ніч, вулиця, ліхтар, аптека. Я купую аспирин, зі мною ще два чоловіка. Один вірмен, а той грузин. То бутикою я собі підніс свою нічну пісеньку, минаючи темні перехрестя нових міст у пошуку заброньованого прихистку. Закінчення першого туру Евро я зустрів у Ліоні. Не встиг доїхати Сен-Тетьєна, де грали Португалія і Ісландія, хоч і лишалося 50 кілометрів, все. Команди відіграли по одному матчу, і тут, у Франції, усі погодилися, що найвидовищніший з усіх то був Німеччина-Україна. Наші взяли добу на переопанування і видали колективного підсумку поразки від німців. Не виходив перед ігрою, не думав, що буду робити саме так. Просто те, що приходить в голову на полі, то і робиш. Це одна з тих ігор, коли просто бігаєш і смотриш, як мішаєш грати другу команду. Ви візьміть того ж Баку з другої зборної, да, ну, хто там був водителем, в тролейбусі чи хто, ну, а який форвард зараз? Як будемо грати, ми, я не знаю. І потрібно ли я буду в цьому грати, я теж не знаю. У Франції мода на ставки. Всі в чергах, в фан-зонах, в електричках, навіть у Макдональдсі сидять у смартфонах і планшетах, полюють на котування. І поки що себе виправдовують найпрагматичніші ставки букмекерів. Лише у грі відкритті команди забували на 2-3 голи. Всі решта ігор не більше 2. Навіть у суперматчі Бельгія-Італія. Навіть у грі забивник Хорватії і Туреччини. Можливо, просто спочатку всі грають українською. Утім, тепер є базис для прогнозу. Напевно, і в другому вирішальному турі багато голів не буде. Хоча фанатів це не влаштовує. Сьогодні грають 3 гри в Лілі, Парижі і Марселі. Імені румунські і фанатські фанати вже розповіли таки за результат. Буде 1-1. Хоча я хочу 5-5. Та ти що, то реально? Ну, бажано. Який буде рахунок? Вперед, Румунія! Який буде рахунок? Ту-ту. 2-2. 2-2. Та ви що? 4-0, Франція переможе Албанію. 4-0? А хто заб'є? Пайє, Джиру, Грізман? Ні, Джиру і Грізман. Франція переможе, переможе! З яким рахунком? 3-0. Ой, ні, 3-1. Хто заб'є? Хто заб'є? Погба. 4-1. Ха-ха, то дівчата, то емоції, то побажання. А я замислився, як науковіше тоді обчислити майбутнє для України? Для того, щоб вправно прогнозувати, треба відштовхуватися від якоїсь статистики. От, скажімо, збірна України двічі стартувала на великих футбольних турнірах. У Німеччині 2006-го ми розгромно програли іспанцям 0-4 в першому турі, проте потім дійшли чвертьфіналу. А в Україні 2012-го ми виграли у шведів в першому турі, а потім дві поразки на Донбас-арені і все. А отже, я роблю висновок. Програли першу гру, обов'язково виграємо другу.